Усім привіт! У цьому відео ділюся рецептом сезонного супу з гарбуза. В інтернеті можна знайти чимало варіантів цієї смакоти, та мені припав до душі саме цей. Тож, поїхали! Маю такий шматок гарбуза. З нього забираємо зернята. Чистити від шкіри не треба. Розрізав його навпіл. Але увесь він мені не помістився, тож довелося ще раз розрізати. На рівній частині гарбуза робимо такі легкі надрізи. Мені, до речі, подарували великий гарбуз на 8 кг. І на каналі вже можете переглянути смачнючий гарбузово-сирний пиріг. Беремо одне невелике яблуко. Чистити від шкіри не обов'язково. Нарізаємо на дрібненькі шматочки. Яблуко викладаємо туди, де були зернята. Біля яблук стараюся примостити і горіхи. У форму також кладемо цибулю. Її можна нарізати на кілька шматків. І головку чеснику. Корінчик зрізаємо. Усе гарненько солимо. Посипаємо паприкою. І поливаємо олією. Накриваємо фольгою і кладемо на годину запікатися. За 15 хвилин до готовності можна відкрити, щоб трохи все припеклося. Для супу також потрібен овочевий бульйон. Його я приготував раніше. Для цього підсмажив цибулю та моркву, склав у каструлю, додав одну картоплину, кілька зубків чеснику, влив 700 мл води і поклав варитися. Коли бульйон закипів, зменшив вогонь і варив так ще півгодини. На сам кінець вкинув лавровий листок, чорний та духмяний перець і вимкнув. Настоювався бульйон близько 4 годин. Діліться у коментарях своїми рецептами овочевого бульйону. Все дуже гарно приготувалося. Яблука та горіхи поки що можна забрати в окрему миску. Вигортаємо ложкою гарбуз у миску чи каструлю, в якій будете продовжувати. Сюди ж кидаємо запечену цибулю і вичавлюємо чесник. Завжди хотів так зробити. Повертаємо яблука з горіхами і перебиваємо блендером до однорідності. Далі перекладаю гарбузове пюре до каструлі і лімо 500 мл овочевого бульйону. Кладемо на плиту, доводимо до кипіння і так готуємо ще 5-7 хвилин. Суп готовий. Можливо, страви з гарбуза не всім до вподоби, але такий суп однозначно вартий вашої уваги. Готуйте на здоров'я!